Вітаю всіх, хто дивиться Суспільне. Сьогодні ми будемо спілкуватися із головним балетмайстером Тернопільської обласної філармонії Миколою Грушецьким. Зараз він звільнився із лав Збройних сил України і приступив до своїх безпосередніх обов'язків. Вітаю тебе, Миколо. Вітаю. Ти пішов захищати Україну з початком повномасштабного вторгнення. Пригадай той день і розкажи, як це було. Вечором всі лягали спати, як завжди. Зранку у мене робочий процес. Дзвонить до мене мій акомпаніатор, баяніст, каже: «Так, Микола, що там цей по роботі?» Кажу: «Та що, та як завжди, на 10-ту на сцені цей, але там яка робота, війна почалась». Кажу: «Та яка війна, Олексійович, та що ви там цей?» Кажу: «Де на роботу і працюємо». Відкриваю новини, дивлюся, дійсно, почалася війна. Я такий шокований одразу. Коли ти пішов до військкомату? До військкомату я пішов на наступний день, бо в той вечір ми ще, як всі люди, ховалися в будинках, в сховищах, де було багато дітей, було багато плачів, і це настільки дуже сильно вплинуло на мене, тому що в мене є дві донечки, і я розумію, що я не можу стояти осторонь цього. Я одразу на наступний день зранку на воєнкомат, так дуже багато моїх побратимів, дуже багато хлопців, черги були шалені просто. Скажи, ти вчився на хореографа, а чи мав в процесі навчання досвід, який пов'язаний з армією або з військовою службою, з військовою справою? Чи цікавився ти до цього цим? Абсолютно ні. Все моє життя я вчився на хореографа, працював по спеціальності і розвивався. На жаль, в армії я не служив, бо це не завадило мені момент піти і взяти до рук зброю. Свої військові навички ти вже здобував в процесі проходження військової служби і безпосередніх бойових дій. Наскільки важливо, перебуваючи в тилу, жінкам і чоловікам здобувати знання, які можуть потім допомогти? Ну, на мою думку, це дуже важливо, тому що здобуваючи якийсь досвід в бою, коли ти щось не знаєш, дуже великий шанс твоєї смерті. Шанс, що ти виживеш, мінімальний. Ну, нам щастило, я не знаю, як нам щастило, що ми з різних бойових завдань верталися майже в повному складі. Пройшовши майже 2 роки війни, ну, з руками, з ногами і, як кажуть, з головою на плечах. Це, не знаю, це везіння, Божа допомога, а підготовка потрібна обов'язково. Що чоловікам, що жінкам, в першу чергу фізична, потім морально-психологічна. І в різних розвитках можна розвиватися в різних військових якихось сферах, щоб більше бути обізнаним, наприклад, чи в дронах, чи в медицині. Кому що лежить до душі? Якщо тобі лежить до душі більше медицина, ти знаєш, що ти там можеш більше користь принести. Окей. Якщо тобі лежить до душі за кулеметом вальохати, вперед. Можна вчитися і розвиватися. Це не помішає. Тому що коли прийде час, в більшості там говорять, завжди прийде час, всі будемо служити. Ну, всі не будемо служити, ну, але більшість буде. То треба бути трішки підготовленим. Ти потрапив до лав спочатку територіальної оборони. Вся твоя військова історія, вона пов'язана із 105-ю окремою територіальною бригадою Збройних сил України, так? Так, все вірно. Чим є для тебе це військове формування? В більшості 105-та бригада і 83-й батальйон складається з простих хлопців, які прийшли в перші дні. Більшість з них не має ніякої військового вишколу, не служили в армії. Це прості працівники, які відчули поклик, що потрібно йти захищати. Насправді це в той момент дуже було важливо, і в даний момент це все трошечки так, я навіть не можу підібрати слів, все так спаскудилось, так і скажемо, спаскудилось, тому що ніхто не хоче йти служити, ніхто не хоче йти захищати, а ці прості хлопці, які не мали відношення до війська, не були кадровими військовими, там є, ну, зараз багато є різних коментарів, і я більшості своїх знайомих, коли маю бажання і натхнення, пояснюю, в нас є депутати, в нас є мільйонери, бізнесмени, в нас є історики, в нас є великі люди, і вони захищають і тримають зброю, захищали. Хто звільнився вже, хто ще виконує свої обов'язки там. Ну, і мене це дуже болить. Розкажи про свій бойовий шлях. З чого він розпочався, в яких точках ти був, чим для тебе це стало? Для початку ми прийшли, сформувалися ми в воєнкоматі, потім на певній локації ми жили,
перші наші обов'язки були – це блокпости. Також повертаюсь до коментарів, бо ми були на блокпостах, не знаю, місяць чи півтора, і потім ми виїхали в зону бойових дій. І прийшов, там, перескакую далі по історії, прийшов рік чи півтора і пише, де ті хлопці, що там на блокпостах стояли, вони десь там на блокпостах стоять, хай воюють. Я кажу, ну ми вже воюємо досить довго і досить багато де були. Ми вирушили в Харківську область, ближче до Ізюма. Це перша наша локація була. Потім трішки було Донеччини, потім знов Харківщина. Остання локація – це була Сумщина. Прийшов такий бойовий досвід, військовий, тепер можна сказати, досвід від простого солдата до командира бойової машини. Сержант Збройних сил, командир бойової машини, командир відділення. В одному з інтерв'ю, яке вже опубліковане на Суспільному, ти розповідав, що тобі найважче було втрачати побратимів. Окрім цього моменту, що тобі найбільше боліло? Втрата побратимів – це є найважче. Зараз я вже повернувся в цивільне життя, але також не можу змиритися з тим, що побратими загинули, з байдужістю суспільства, в більшості до тих сімей, родин цих героїв. Були важкі ситуації бойові, були важкі ситуації сімейні чи особисті. Але втрата життя ти потім переосмислюєш. Ти можеш перебороти, наприклад, розлуку чи несправедливість, але людина загинула, і ти її вже не повернеш. Ти розумієш, наскільки важко тим родинам, і скільки зараз таких родин є, і які потребують підтримки, які потребують, щоб їх підтримували, розуміли, спілкувалися з ними. Ну, на даний момент дуже важко з цим всім в нашому суспільному житті. Це дуже тригерить, насправді, і дуже болить. Що тебе тримало там? Там, я думаю, що найбільше мене тримав Бог. Тому що було багато випадків, коли я мав загинути. Я це спокійно говорю. І коли снайпер стріляв, і короб з патронами зупинив кулю прямо перед моєю головою. Коли море прильотів, коли танк розбирав якусь там позицію, ми збоку йшли. Ну, безліч моментів було, коли міг загинути. І тільки молячись Богу, дякуючи Богу, я залишився живий. А тримало ще мій бойовий дух, мої побратими, мої дітки, моя мама. Розуміння того, що я повинен повернутися сюди, бо тут є мій колектив, яким я керую і який мене потребує. Хоча насправді в той момент війни там все стає неважливо, ти головне, ну, ти або виживеш, або ні. Але коли бажання є повернутися, я думаю, що це навіть не тримало мене, а більшості дало мені сили зберегти свою свідомість тверезою, чистою, тому що паяє страшно. В якому плані? Можеш поділитися? В тому, що люди емоційно зриваються. Емоційне виснаження, постійний недосип. Оця несправедливість, що ти не знаєш, коли тебе домобілізують. Ця несправедливість, коли ти не відчуваєш підтримки такої, як би хотів від навколишнього середовища. А як би воно мало би бути, на твою думку? Що в спілкуванні з військовими на війні або тими, які повернулися, має бути найважливішим? Справді це індивідуальність. Тому що є військові відкриті, є закриті, є з травмами, є ще, ну, з травмами всі, навіть я. Можливо, я так ще добре тримаюся, нормально адаптувався, хоча травми, тригери, вони всі присутні. Тобто кожного йде індивідуально, але в залежності в розмові з військовим ви маєте відчувати, що можна питати, що не можна, де можна перегнути палку, де не можна, як він відкривається до вас. Але в будь-якому випадку потрібно говорити. Потрібно питатися елементарно, такі елементарні речі, як в тебе справи, що ти сьогодні їв, як погода, який в тебе настрій, що будеш робити. І це все елементарно повертає тебе до життя. Бо ти привик, встав, відчергував, відстріляв, не відстріляв, і все, і ти там хочеш трішечки повернутися до цих емоцій, простих, позитивних. Тобто все решта не має значення. Має значення люди, які тебе люблять, люди, які поряд, і люди, які тебе підтримують. Микола, скажи, чого питати не можна, чого питати не треба? О, ну це загально прийняті питання. Там, скільки людей ти вбив, чи ти когось вбивав, а чи вам платять зарплату, а чи класна у вас зарплата, і всякі такі штуки. Ну, це, на мою думку, такі тупі, банальні питання, але люди ними цікавляться також. Я не розумію, чому. Замість того, щоб спитати, як твоє здоров'я,
що ти сьогодні їв, як ти харчуєшся, як в тебе емоційний стан, то вони можуть собі дозволити якісь такі питання некоректні. Якщо військовий хоче сам розказати, наприклад, можна запитати, а чи хотів би ти поділитися якоюсь історією? Якщо він захоче, він поділиться. Якщо йому буде неприємно, він не поділиться. Перебуваючи в ЗСУ, чи мав ти елементарну можливість підтримувати свою фізичну хореографічну форму? Хореографічну форму підтримувати майже нереально було. Фізично трішки легше, бо там що ми там знаходили біля дерев, якийсь там турнічок зробили, позаймалися, якісь там гантельки потягали, це класно. Хореографічну форму я підтримував тільки в момент екзаменів. Будучи на службі ЗСУ, я також навчався в Київському національному університеті імені Драгоманова на магістратурі. Під час всього мого шляху військового я захистив магістерську і отримав диплом магістра. Але ж ти був в зоні активних бойових дій. Як тобі вдавалося поєднувати навчання, службу, психологічно, як готуватися до того, що тут війна, а тут от твоя освіта? Я для себе вирішив на початку, що я пішов служити, я воював, і кар'єра моя ж також не закінчується. Я тут головний балетмейстер, мені потрібно далі вчитися, рости. Я зробив собі такий для себе, сказав, варіант. Я поступаю на магістратуру, якщо виживу, то, значить, заберу диплом і повернуся і далі буду розвиватися. А як не виживу, ну то вже так і буде. І так важко було, важко, тому що активні бойові дії, справді, готуватися треба було до екзаменів, до заліків. Це все готувалося в бліндажі. Хлопці з боку приходили, щось допомагали, підтримували. Каже, о, все тихенько, бо в колі там екзамен, я по відеочату це все прохожу. Далі якісь там відосики треба зняти. Ага, нема обстрілів, скренько на двір. Ти знімаєш, я танцюю. Пух-пух, відтанцювали, ну це було екстремально. Але насправді досить приємно, викладачі були також вражені, що військовослужбовець активно навчається, і мені було приємно. Вони мене також підтримували, це було досить класно. Чи змінилося у тебе бачення роботи? Чи змінилося у тебе ставлення до колег, взагалі до виробничого процесу? Я думаю, що не сильно змінилося. Робота у мене йде так, як йшла. Артисти до мене, ну, відношення артистів змінилося. Вони стали більш комунікабельні, більш такі, так більше мене поважати. Я це відчуваю, цю повагу за цей весь період. Я також трішки змінився, бо раніше я був такий більш жартівливіший, зараз я більш такий серйозніший. Хоча я прихильник того, що потрібно бути позитивним, жити на позитиві, тільки позитив, щастя дарує промінь світла в цьому світі. А так все загальному, як було. Ти з січня, фактично, вже тут працюєш. Що за цей час підготував? Ми підготували декілька концертів, ми вже відпрацювали декілька концертів, хоча в період війни, як то кажуть, всім не до концертів, але насправді є люди, які цього потребують. Основа – це, звісно, в нас війна. Всі мають іти і захищати, всі мають робити свій вибір. Але також на цьому, я це так сміюся, це такий культурний фонд, це так смішно сказано, чесно кажу, це смішно. Тобто ти цю фразу «культурний фронт» не сприймаєш? Я не сприймаю фразу «культурний фронт», але я сприймаю самих людей, митців, дуже цінно. Тобто багато хто мені говорив, коли я був на війні, от він керівник, він головний балетмейстер, під ним там 40 чоловік, типу він має, бути там, щоб розвивати нашу культуру, бо дійсно вона може загинути і зникнути з цього всього. Тому частково я підтримую людей-митців, які можуть робити тут більше, можуть розвивати дійсно цю культуру і майбутнє цієї країни. Але в більшості я б хотів, як військовослужбовець колишній, щоб мої хлопці поміняли. Мої хлопці мене дуже болять. Вони пішли з перших днів, працюють, захищають з перших днів. Їм дуже важко і ніхто не знає, коли їх зможуть поміняти. Наскільки відчувають і проговорюють, або часто думають наші військовослужбовці про важливість культурної сфери як такої? Коли до нас приїжджали якісь маленькі колективи, давали концертики, всі хлопці були дуже задоволені, тому що для нас дуже важливе спілкування, оці всі емоції переживати. І коли я прийшов тільки сюди на роботу, буквально тиждень, я ще не встиг навіть нормально адаптуватися, нормально вночі спати, я одразу пішов до директора і кажу: «Так, Ярослав Петрович,
нам треба робити гастролі в зони бойових дій, там, де хлопці базуються на відпочинку. Я хочу і я буду це робити. Я підійшов до своїх артистів, запитав, більшість сказали 100%, що ми за це, і я був приємно вражений. На жаль, потім я зв'язувався з військовими частинами різними нашими тернопільськими. Вони сказали, що трішечки зараз загострена ситуація і немає можливості збирати там навіть маленьку частину якихось людей. Ну, на даний момент нам це не вдалося, тому що важка ситуація в зонах, де вони знаходяться. Якби випала така нагода і склалася б, з чим би ти тут не поїхав? З яким репертуаром? Репертуар тут був би максимально різносторонні. І з жартівливими танцями, і з сольними танцями, і, звісно, хлопці люблять дівчат, якийсь жіночий танець. Це би підняло їм бойовий дух. Я впевнений в тому, тому що, сидячи там, я про це думав. В Україні зараз ще зберігається мобілізація працівників культури. Наскільки потрібні є ці люди, аби їх мобілізувати? Я не можу так сильно коментувати це. Потрібно проаналізувати там чуть-чуть вище, наскільки є можливість мобілізувати людей, які там не є сильно, я не хочу нікого образити, сильно талановиті чи не талановиті, всі ми маємо захищати нашу країну. Але артист, наприклад, чи скрипач, візьмемо до уваги, наприклад, скрипача, який все життя грає на скрипці, якого ніжні руки, йому дай автомат, ну, я не думаю, що він буде сильно дієвим на полі бою, там, ніж якийсь підготовлений чоловік. Хоча, кажу, в загальному і в крайньому випадку виб'ють всіх таких, наприклад, як я, артистів, простих культурних митців, ну, і культура наша піде на ноль. Ну, це факт. Якась мусить бути золота середина. І треба, щоб вони мобілізовували людей. О, хтось мусить тримати фронт, бо прийдуть сюди. Ну, тоді вже точно всі підемо. Кажу, я не зарікаюся від того, що ми всі разом ще раз підемо, якщо буде проблема сильна максимальна в нас в країні. Але хочеться, щоб зберегти культуру нашої країни. Тобі 37. День народження. Розкажи про свої плани. Ну, в першу чергу, дякую, що в цей день ви тут. Мені дуже приємно. Хоча перед тим, як ми мали робити це відео, я теж вагався. По-перше, чи записувати це відео і чи записувати його в свій день народження. Що тебе турбувало? По-перше, я проста людина. Я не є якийсь герой, я не є якийсь там супермен чи ще щось там. Простий артист, простий керівник, проста людина. Ну, трішечки вища посада або більші досягнення, ну, це не має значення. Тригерить то, що хлопці там, в окопах, а я тут даю інтерв'ю в філармонії. Ну, начебто все класно, хоча ніфіга не класно. Нічого не класно, в нас війна, в нас важка ситуація. І не хотілося б цим всім якось образити оцих моїх хлопців, яких я дуже люблю, дуже поважаю і за яких я дуже хвилююся. Хоча, в свою чергу, також чому я погодився на це інтерв'ю, щоб довести, можливо, свою думку до суспільства, що все-таки не гнівіть цих військових, любіть їх і поважайте, тому що вони захищають ваші кордони, попри все, попри там політику, там ще щось, там в нас йде війна, і все. Хтось захищає, хтось не захищає, хтось може захищати, хтось не може. Це все відносно, але ці хлопці, які там, їм потрібна максимальна підтримка. Вони 2 роки, їх так важко, що це просто не передати словами. І тому я згодився на це інтерв'ю і в свій день народження, тому що підтримайте, будь ласка, наших військовослужбовців. Микола, дякую тобі. Усім, хто нас дивився, нагадаю, що спілкувалися ми сьогодні із Миколою Грушецьким. Це колишній військовослужбовець Збройних сил України, який пішов захищати нашу країну спочатку повномасштабного вторгнення, а зараз повернувся до своїх безпосередніх обов'язків в Тернопільській обласній філармонії, де він є головним балетмайстром. Дякуємо вам за увагу.